Фестиваль «Файне місто» розпочався. Сьогодні нульовий день. Люди заселяються у платне та безкоштовне наметові містечка. Сім сцен готуються прийняти своїх виконавців. Віталій Яскілка з Бучача приїхав на фестиваль разом з дружиною. Саме основне – трохи картоплі, палатка, спальники, гітара. Ну, це все. Ну і жінки, звичайно. Взагалі, я вперше на фестивалі такого масштабу. Я, мама, в декреті 4 роки нікуди не виїжджала, і тепер вибралася на всі 4 дні. І очікую дуже класних емоцій. Мені здається, це вдасться. Я так хотіла сюди попасти. Того року чоловік без мене їздив, а цього року йому не дозволили без мене поїхати. Ігор Бюдянський та Аліна Підгорна на фестиваль приїхали з Дніпра. Гарного настрою, відпочинку, забутися про роботу, отримати енергію на майбутній рік, на весь майбутній рік до майбутнього фесту. Ми вдруге. Минулому році були, але ми були тільки на третьому, четвертому дні, а в цьому році вирішили на всі 4 поїхати. Цілий рік ждали відпустку, нарешті ось вона, ось ми тут. Співорганізатор Ростислав Плахцінський розповів, які стилі музики звучатимуть на 7 сценах фестивалю. Головна сцена, Dark Stage – це рок-сцена, де в основному важка музика, так? Метал, панк-рок, ну таке все на кучу. Light Stage – інді-акустика, коротше, спокійна, легка музика. Далі паб традиційно вже з трибют гуртами, де кавера на відомих артистів будуть. Регі-сцена, далі амфітеатр, літературна сцена. Далі УФО-сцена минулорічна у нас змінилася і переформатувалася в біч-стейдж, де будуть виступати одні з кращих діджеїв країни, також місцеві діджеї. Триватиме фестиваль до 28 липня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.